І сьогодні у нас новий герой гіпершоу – унікальний робот. Цей оригінальний костюм – найдорожча маска за два сезони шоу. Зовнішній вигляд героя просто заворожує. Незвичайні кольори, розміри, а ще спецефекти і унікальні здібності. О, до речі, напишіть мені у коментарях, за яку маску ви вболіваєте, яка вам сподобалась уже найбільше за все. Незважаючи на те, що робот виглядає величезним, його зріст – аж 2 метри 4 дециметри. Костюм не надто важкий. Це дозволяє зірці всередині легко рухатися. У тіло робота вмонтована підсвітка, яка реагує на звуки, залежно від пісні. Його світіння змінюватиметься. Робот має 2 режими голосу і вбудований блютуз, який можна підключати до будь-якого пристрою. Розповіла та сама художниця з костюмів Леся Патока. І оскільки у робота такий незвичайний голосовий діапазон, то, думаю, під роботом ховається співак. Я думаю, це Вакарчук. А ви як гадаєте, яка маска вам сподобалась найбільше?